Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні буде доволі актуальна тема для багатьох іммігрантів і тема, яка трохи пугає, лякає людей. Це стоматологія в Канаді та ціни взагалі на стоматологію, лікування зубів в Канаді. І якщо ви вперше у нас на каналі, будь ласка, підпишіться. Також обов'язково поставте лайки. Якщо у вас є можливість, також можете підтримати фінансово наш канал. Посилання буде в описі. І дякую, що ви з нами. Тому давайте будемо переходити до основної теми відео. І головне, що я відразу вам скажу, що це все з нашого особистого досвіду. Буду розповідати взагалі, скільки ми за що платили. Отже, перше, Канада дуже дорога країна щодо стоматології, це кожен знає. Але взагалі по всій Канаді відносно майже всі роботодавці планують, пропонують якісь плани бенефітів щодо стоматології. Звісно, ми не входимо в це число, в цю більшість, і нам роботодавці взагалі не дали ніякої страховки щодо зубів. Розповім ще, як це взагалі працює. Коли ви влаштовуєтесь на роботодавця, то він вам дає певний план страхування на зуби. Наприклад, цей план буде покривати щось там на 70%, щось на 50%. Ну, різні є страхові, є на різні суми, і по-різному це взагалі відбувається. Наприклад, у вас це так. Буває дуже часто, що це розповсюджується не лише на вас, а й на вашу сім'ю, там, на дітей, на дружину. І буває так, що, наприклад, у вас там 50%, і у дружини 50%, чи чоловіка. І разом ви можете фактично покрити 100%. Тобто це залежить від... Тобто буває дуже часто, що ці страховки можуть сумуватися, плюсуватися. І це дуже класно. Також ще для українців, які приїхали по КОЕТу, дві провінції, які я точно знаю, може ще якісь, пишіть про це в коментарях, якщо ви знаєте, але точно дві провінції дають страхування на зуби від провінції. Це такі провінції, як Альберта та острів Принц-Едуарда, на якому якраз я проживаю. Але знову-таки, ми приїхали не по КОЕТу, а ще до КОЕТа, тому цієї страховки у нас не було. Знову ж таки, вона залежить від доходу вашої сім'ї. Якщо він занадто великий, то вам провінція його не надасть. Звісно ж таки. І що ж, ми люди, які без будь-якого жодного страхування, а зуби лікувати потрібно. Ще така невеличкий такий нюанс, що ми готувалися до Канади, ми їхали сюди, ми планували і вирішили, що треба в Україні полікувати зуби. Пішли ми до стоматолога, якого нам радили сім'я, там знайомі, казали, що дуже класний стоматолог, вирішили, щоб все він нам полікував, було класно. Пішли ми до нього, щось там полікували, приїхали сюди, десь через пару місяців, що в мене, що у чоловіка там почались сильні проблеми з зубами, у мене випала пломба, у чоловіка виявилась неправильно встановлена коронка, вона виявилась неправильно по розмірах, коротше, ви знаєте, це називається підготувалися. Але вже все було зроблене, тому нам довелося, звісно, шукати стоматолога собі тут. Ще виявилось це не так просто, тому що в великих містах багато стоматологів, в маленьких містечках мало. Наприклад, біля нас містечко, воно взагалі не приймає нових клієнтів. Тому нам доводиться їздити до столиці нашої провінції, це 80 кілометрів все-таки від нас. І приїхали ми в першу стоматологію, там також не було вже вільних, ну, взагалі стоматологи, вони були повністю зайняті, тому поїхали ще до однієї стоматології, і там нас все-таки прийняли і записали до молодої доволі жінки, і вона нам дуже подобається, вона дуже класна стоматологиня, але давайте все-таки по цінах, і що взагалі нам довелося робити. Ми прийшли до стоматолога і перший, звісно, огляд. Нам зробили всі рентгени. До речі, в державних клініках в Україні, коли я лікувала зуби, мені ніколи не робили рентгену. Не знаю, чому так не робили. І тут зробили повністю відразу всі рентгени і побачили всі мої каріси. Я навіть не знала, що в мене стільки карісів, хоча я в Україні казала лікарю, будь ласка, зробіть мені всі зуби. Він казав, ні, у вас все добре, вам не потрібно нічого робити. Ну, коротше, побачили вони мої всі каріси. І сказали, що треба лікувати декілька зубів, і за це я заплатила $150, так само чоловік окремо, йому також $150. Тобто огляд з рентгеном, з консультацією лікаря, і це був, ну, звісно, $150.
Наступне. Далі я вирішила, що лікувати трохи задорого і потягнути час. Думала, що може трошки щось там, і ми кудись з'їдемо за кордон і там полікуємо. Не потрібно такого робити. І через деякий час у мене дуже сильно вже заболів зуб. Я зателефонувала до клініки, сказала, що у мене болить зуб. Вони сказали, сильно, я кажу, ну так, нормально. Вони сказали, завтра на 8 ранку ми вас чекаємо. Тобто дуже швидко мене записали, якщо у вас реально щось болить. Сьогодні ввечері я запозвонила, зранку я вже була у лікаря. Вони мене подивилися, сказали, або виривати, видаляти, що буде коштувати десь $250, або лікувати. А якщо лікувати, то треба видаляти нерв. Я вирішила, що зуб мені потрібен, і сказала, лікуйте. Вони мені видалили нерв, видалили зразу, бо в Україні було як, ти видаляєш, тобі ставлять тимчасову пломбу, ти ходиш ще деякий час, потім приходиш, вони перепровіряють знову тобі. Тоді вже ставлять постійну пломбу, тут такого не було, відразу вони мені видалили нерв, перепровірили все це на рентгену і наростили зуб. Тобто вони навіть не поставили пломбу, а саме наростили мені зуб, зробили його ідеальним, все там, він дуже класно виглядає, скажімо так, взагалі не зрозуміло, що щось з ним робили. І за це я заплатила 1300 канадських доларів. Немало, але зуб зберегла і більше я затягувати не буду, і я більше не затягувала. Після того також записалась далі на пломбування всіх моїх зубів. Я зробила ще 3-4 зуби після того, і пломбування коштували по-різному. Якщо це досить складний випадок, то це $350, якщо не складно, там $200-250. Мені робили по 2 зуби за раз, і я платила в середньому десь $450 за 2 зуби. Ще у них дуже така сильна особливість, яку ми помітили, вони колять дуже багато знеболюючого. Прям дуже багато. Ми навіть казали їм, що не потрібно нам стільки знеболюючого. Мій чоловік казав, що не потрібно. В Україні пломбують зуби, якщо це не зачіпає нерв. Ну, нам реально б так пломбували без знеболювачого, що у них визвало просто неабиякий шок. Вони сказали, що так не можна, що вони просто можуть спробувати зменшити дозу знеболюючого. Ну, чоловік на це погодився, і вони постійно просто його перепитували, а не боляче йому, чи може боляче. Ну, коротше, дуже багато знеболюючого, коли тобі треба зробити там невеличку дірочку, і просто у тебе оніміває не просто рот, а просто все, аж навіть пів обличчя і навіть вуха. І, ну, кожному своє, але, ну, таке собі. Друзі, якщо ви на території Канади і зараз в пошуках імміграційного консультанта, то рекомендую вам своїх друзів UB Canada. Це компанія, яка займається оформленням будь-яких документів саме імміграційного плану в Канаді, також займається оформленням візу і так далі. Я залишаю посилання на них в описі. Ви можете прийти за цим посиланням, безкоштовно заповнити анкету, і вони зроблять для вас невеликий, такий великий документ оцінки ваших шансів, розпишуть вам програму, з якою ви можете мігрувати, скільки вам буде це коштувати, скільки ви маєте заплатити їм, скільки маєте заплатити державі. Також розпишуть, які документи вам потрібно для цього оформити. А після того, як вони це зроблять для вас безкоштовно, ви вже будете вирішувати, чи хочете ви з ними співпрацювати, чи ні. Якщо ви все-таки вирішите, що ви хочете, то я залишаю для вас промокод Канада в деталі і мінус $500 на їхні послуги. Все посилання в описі, користуйтесь. Зуби далі у нас чистки. Також тут за це треба платити. Якщо просто чистка, наприклад, без рентгену, то це $90. Сама чистка, наприклад, у чоловіка дуже сильно з цим погано, йому потрібно робити чистку кожні 3 місяці, мені кожні півроку, так мені нам сказали, але хоча б раз в рік, ну для мене, для чоловіка кожного 3 місяці. І треба робити постійно чистки, дуже, бо в нього прям через те, що нижній ряд зубів доволі кривий, дуже часто забивається їжею, і через це великі проблеми, і треба це робити. Ми ще з чоловіком вирішили поцікавитися щодо брекетів, тому що, насправді, наприклад, у мене доволі ровні зуби, рівні, немає проблеми, але дуже часто у мене є така, з одної сторони, щека здається трохи інша, ніж з іншої. Я думала, може, це проблеми все-таки треба вирішити з ортодонтом.
Пішла я до ортодонта, що мене дуже здивувало, що перша консультація взагалі безкоштовна. Мені зробили все, там рентгени, там декілька рентгенів, зробили 3D-моделювання моїх зубів, все передивилися і сказали, що це безкоштовно. І що вони мені запропонували? Насправді, це правда, у мене з однієї сторони, якраз там, де у мене трохи щіка западає, у мене там зуби трохи зверху пішли всередину, і треба їх якби вигнути трохи в зовнішню сторону, і для цього треба ставити такі спеціальні металеві пластини, які будуть так розширювати, які так би ніби будуть так от розширювати мої зуби. Дітям ставлять без шурупів, так як я вже стара доросла тітка, треба робити, вставляти так шурупи, вкручувати в верхню щелепу і отак роздвигати мою верхню щелепу. І це перший етап лікування. Цей етап лікування буде типу 2 місяці. Після цього мені запропонували елайнери, тому що у мене не дуже складний випадок, мені не потрібні саме брекети. До речі, вони в Канаді називаються braces, якщо ви не знаєте, то це будуть брекети. Вони запропонували мені елайнери. Що таке елайнери? По суті, це такі капи, вони прозорі, вони йдуть на кожні, вона мені казала, кожні там 3-4 тижні я замінюю на наступні елайнери. Тобто, це такі спеціальні капи, які ти вдягаєш на зуби, і вони зйомні. І, наприклад, ти можеш їх зняти для того, щоб помити, вставити, почистити зуби. Це набагато легше, ніж доглядати за брекетами. Десь я тут прикуплю значок. На 1.5 місяця робляться капи, і кожні наступні 1.5 місяця ти вдягаєш нові. І нові ти не вставиш, навіть вони робляться так комп'ютерне моделювання, що ти наступні не вставиш, поки не відносиш старі, щоб які не поставлять в твої зуби в ту позицію, яка є стартовою для наступної пари твоїх елайнерів. І це от все лікування мало тривати десь 1.5 роки. В принципі, оце все коштує, мені могло б коштувати разом з цими розширювачами 8 тисяч канадських доларів. Що класно, що можна брати за це розстрочку і платити помісячно, і там щось виходило десь 280 доларів на місяць. Тобто недорого, класно. Я цим думаю, напевно, я це зроблю, але вже коли ми переїдемо, ми збираємося переїжджати, а лікування все-таки треба робити, я вважаю, одного лікаря. Тобто це отакий мій випадок, він не складний. І лікується досить легко, і я думаю все-таки його зробити. Тепер щодо мого чоловіка. У мого чоловіка все набагато складніше. У нього неправильний повністю прикус, бо у нього неправильно сформовані щелепи. У його нижня щелепа виступає вперед, а верхня щелепа трохи задвинута назад. І перше, що кожен стоматолог і ортодонт йому казав, треба робити операцію. Це неминуче в його віці. Тому що якщо це в дитинстві, то це можна робити, носити спеціальну таку систему, яка буде видвигати твою передню щелепу наперед, але зараз, коли тобі 30, то це вже неможливо. Як взагалі проходить лікування? Спочатку тобі одягають брекети. В його випадку лайнерами не обійдеться, лише спеціальні, звичайні брекети. Вирівнюють самі зуби. Потім, коли вже твої зуби вирівнені, йдеш на операцію. Операція, до речі, безкоштовна, бо це тобі потрібно за показаннями. І тобі виписують направлення до лицевого челюстного хірурга, який робить тобі цю операцію. В цьому заключається ця операція. Тобі ламають і передню, і верхню, і нижню щелепу. Нижню задвигають, верхню видвигають. Все це на металічних пластинах прикручується. Коротше, це дуже складна, дуже травматична операція. Потім ти, поки це все заживає, але, як нам казав лікар, та й ми саме бачили і знаємо, що ні один ще пацієнт потім не пошкодував, бо твоя зовнішність, твоє обличчя змінюється неймовірно. Крім того, це ще дуже сильно впливає на можливість твоїх зубів пережовувати їжу. Наприклад, верхні зуби мого чоловіка дуже сильно стираються і постійно треба їх
з ними щось робити, пломбувати, чи нарощувати просто через те, що вони постійно стираються саме через неправильний прикус. І в нього також ще досить часто проблеми з шлунком саме через те, що їжа не може правильно пережовуватися через неправильний прикус. Тому це треба насправді лікувати ще в дитинстві, але коли ти вже дорослий, свідомий і в тебе є така можливість, то треба це робити. Скільки б коштувало все-таки лікування моєму чоловіку, саме носіння брекетів, ця вся система, то коштувала б вона біля 10 тисяч канадських доларів. Знову ж таки, можна було б робити розстрочку, там по 350 доларів в місяць платити. Також ми про це думаємо, і, напевно, ми також, можливо, в майбутньому щось таке будемо робити, бо насправді операція, і наважитись на таку досить складну операцію на обличчі, це, ну, я вам скажу, це складно. Тому якось так, досить дорого в Канаді все це лікувати. Насправді треба шукати роботодавця, який все-таки дасть тобі хоч якусь мінімальну мінімальне страхування на дентиста, інакше будете платити такі гроші, як ви. А ми за минулий рік позаплатили. Ну, я думаю, що 1004-5 канадських доларів ми витратили на те, щоб вилікувати повністю свої зуби. Зараз у нас вони повністю вилікувані. Неймовірно класне відчуття, коли в тебе нічого не болить, все класно, все на місці, все професійно зроблено. Нічого не відламується, нічого не відпадає, нічого ніде не свербить. Тому, в принципі, якщо знайдете класного стоматолога в Канаді, то це взагалі буде дуже круто, і воно варте тих грошей, ще які вони за це беруть, бо, самі розумієте, освіта в Канаді також дуже дорога. Тому якось так, якщо вам було цікаво, знову ж таки, послухати про це все, то пишіть про це в коментарях, які ще питання вас цікавлять. Також пишіть, ставте, будь ласка, лайки і дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей!